Відомий у спортивних колах Дніпра Андрій Алавердіан провів перший майстер-клас, але не з воркауту, а зі свого родинного ремесла. Син Сейрана Алавердіана, відомого на весь світ ткача килимів, теж не промах у цій справі. Андрій зіткав найщільніший килимок у світі. Тож, як рекордсмен, навчав дніпрян техніці ковроткацтва. Бачила Анастасія Фесюра. Я сижу в клубках с нитками, вот. Мне 5 или 6 лет, и мне просто показывают этот процесс. Меня никто этому не учил, я просто всегда был рядом, и это впитывалось просто так, интуитивно. Ось так Андрій Алавердіан згадує свої перші кроки у ремеслі, що в його родині передавали з покоління в покоління. Тепер інших вчить сам Андрій. Майстер-клас із ковроткацтва проводить у вірменському культурному центрі. На фоні робіт свого батька Алавердіан-молодший показує людям спрощений варіант підготовчого, основного та завершального етапів створення килиму. Це тільки ази ткацтва. Далі кожен з його учнів досягатиме сам того, чого майстер навчити не зможе. Кожен чоловік спробував щось, він відчуває це своїми руками. И потом вносит свои какие-то маленькие-маленькие нюансы, как правильно держать нож в руках, как правильно стричь ножницами ворс, как правильно натягивать основу. Это все потом каждый вносит свои маленькие изменения в зависимости от того, как ему удобно, и делает это своими руками уже более быстро, более качественно. Поэтому это не объяснишь, это не навяжешь человеку, не скажешь ему, вот только так нужно делать. Сама по себе техника очень простая, вот в ней нет ничего сложного. Другое дело, если хватит у него усидчивости, у этого человека, он сможет ткать и большие ковры, и маленькие, какие угодно. Сделать основу просто, особенно когда я делал двухсторонний ковер, да, если делаешь, то ты просто наматываешь. Потом соединяешь две части, вот так вот, и ткешь. Ну, так наматывается для чего? Для того, чтобы можно было сделать ковер в два раза длиннее, нежели сам станок. Он великолепен. Он действительно очень доходчиво объясняет, поэтому я говорю, что он мастер. Мастер может объяснить простыми словами сложные вещи. Ученик не сможет этого сделать никогда. Поначалу немножко сложно запомнить, что куда вести, а в целом очень интересно и занимательно. Кожен з учнів Андрія знаходить у таких уроках свою користь. Це мелка моторика рук. Мелка моторика рук розвиває мозг. Тобто будь-який чоловік, який почне займатися ковроткачеством, він стане немножечко умнее. Плюс це все-таки зберігання народних традицій. Це ще й творчество, тому що кожен рисунок унікален, кожен ковер унікален. Представьте собі, із клубочка ниток у вас виходить совершенно унікальне изделие, якого ні у кого нет. В конце концов, это техника. А технику можно использовать, уже перекладывая украинские какие-то культурные ценности в то же ковроткачество, правильно? И будут уже украинские орнаменты, это тоже интересно. Ткацтво килимів – традиційне ремесло вірменського народу, не менш популярне й серед українців. Тому уроки Андрія триватимуть і надалі. Є люди, які цікавляться цим, тому ми хочемо продовжити майстер-класи. Наступний майстер-клас відбудеться 8 октября в 14:30 в Армянському культурному центрі. Всіх приглашаємо, все будемо раді їздити. Участь у заході безкоштовна. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.